Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про культурну дипломатію та творчість під час війни із заслуженою артисткою України Мар'яною Сухоловою. Вітаю. Вітаю вас. Власне, як вдається тримати культурний фронт в такі непрості часи для України? Насамперед хочу подякувати за те, що в нас сьогодні з вами зустріч. Дійсно, ці часи є складними для всіх. І, власне, ті зовнішні і внутрішні чинники, які на нас всіх впливають, є дуже такими емоційними для всіх. І, ну, я б сказала, ні для кого не буде дивом і новиною те, що в нашій державі багато-багато років, навіть з часів незалежності України, десятиліття в нас відбувалася така культурна експонація. Це коли витісняється іншою державою, так пропагується інша культура, інша музика в даній ситуації, тому що ми люди творчості. І це дійсно було так. І, на жаль, такою ціною в нашій державі нашим людям довелось зрозуміти про те, що українська мова, українська пісня, культура – це є те перше, що ми повинні пропагувати і нести в собі. Адже без культури, без мови не буде нації і не буде держави. Це 100%. Тому, звичайно, що в сьогоднішній час нелегко щось творити, створювати, працювати в такому культурному середовищі, адже воно несе за собою поряд дуже багато тих моментів, які на це впливають. Я не знаю, як кому, але мені особисто, як і автору пісень, коли в такому емоційному становищі, в душевному від цих всіх зовнішніх впливів, ну, складно навіть пісні створювати, якісь такі веселі, динамічні, про щось щасливе і радісне. Звичайно, що переважає навіть в моїй творчості, я б сказала, за останні оці навіть 4 роки, тому що спочатку ковід нас стримував, так, і все занепадало. Більшості таких патріотичних, тематичних пісень, які, власне, такі емоційні, душевні, але не веселі і динамічні. Звичайно, що ми вдячні тим країнам, які підтримують наших людей, і внутрішні заходи, концерти, які відбуваються благодійно, як підтримку Збройних сил України, так і для переміщених людей, які вимушені були так покинути свої домівки. Ми також гастролюємо і їздимо в сусідні країни з подякою для тих держав і тих людей, які дійсно підтримують там наших. Це є дуже важливо зараз, в цей час. І, власне, це і є наш культурний фронт, тому що ми тут в себе повинні тримати такий потужний, хороший музичний тил для наших Збройних сил. Я знаю, що і донатите активно, і благодійні концерти, виступи, всі активно долучаєтеся. Так, звичайно, навіть у викладацькій роботі разом зі студентами постійно долучаємося до якихось акцій, співпрацюємо з волонтерами, з фондами, тобто з волонтерськими компаніями, які, власне, безпосередньо для військових збирають на ті чи інші потреби. І така лепта, так, від нас така частка, це є теж своєю музикою, творчістю ми донатимо і допомагаємо Збройним силам. Мене дуже тішить і радує те, що навіть мої студенти, мої учні, тому що є курси і студенти, які навчаються в магістратурі, так, це такий вже вищий рівень, і всі свої сольні концерти, адже по програмі в кінці це їхній такий атестаційний залік, і кожен магістрант повинен зорганізувати, створити свій власний сольний концерт. І приємним було те, що кожен з них спрямовував цей захід дійсно благодійно, і під час концерту збиралися волонтерами кошти. Ну, я думаю, молодь підростаюча теж бачить наш посил, цю потребу, і дуже добре, що вони це підтримують.
Власне, які часи, така і творчість. Зрозуміло, що пісні всі, як ви кажете, ну, не веселі. Але все ж таки, розкажіть, от за час війни, що вдалося випустити, які пісні написати, чи переспівати, як у вас? Ви знаєте, я така людина по натурі, по харизмі, що щоб не було, мені непритаманне зупинятися. Як би складно не було, тому навіть цей період військовий, він також подарував певний репертуар, певні пісні у мою творчість. Це не йдеться про якісь кавери, так, чи переспівані пісні. Це мова йде про авторські твори. Є твори, які я сама складаю і кладу текст і музику. Є в співпраці з друзями, композиторами, музикантами. І завжди, коли виходить якась прем'єра, новинка, я обов'язково кудись іду, чи на телебачення, чи на радіо, і намагаюся презентувати, донести до людей цей твір, адже будь-який твір повинен мати подальшу послідовність, його треба донести до слухача. По максимуму намагаюся розповсюджувати на своїх сторінках в соцмережах. Тобто навіть оці такі болісні для нас роки і емоційно складний час, пісні створюються. Так, як я вже зазначала, ну, якщо проаналізувати, то звичайно, що дуже потужні в моєму репертуарі пісні – це покаяння, це молитва за Україну. З крайніх таких пісень – це «Ти мій ангел». Теж така історія, сюжет, звичайно, про ту біль, яку сьогодні переживає кожна жінка, кожна матір, кожна любляча дружина, яка втрачає свого коханого чоловіка, коханого батька, так, діти втрачають, найкращого батька. І, ну, чесно кажучи, це така біль, яка, мені здається, сьогодні кожен її відчуває. Тому пісні переважно зараз такого плану, на жаль, складно писати щось веселе. Але я завжди кажу, ніколи не потрібно відкладати нічого на завтра, тому що завтра не існує, є сьогодні, зараз і тут. І якщо в тебе є можливість щось сьогодні створити, зробити добре, зроби це. Не шкодуй сил, не шкодуй енергії. І просто так людина побудована, ну, вона не може занадто довгий час перебувати і сприймати дуже на себе так цей весь негатив і все, що відбувається. Тому навіть цей рік закінчення 2023-2024 приніс мою творчість. Це перша за ці роки така весела і яскравого спрямування пісня, це новорічна казка, яку я також презентувала, де все одно є зазначення того, що ми в новому році обов'язково переможемо. Ну, хочеться це вірити дуже. Звучить таке, як життєве кредо. Це дуже приємно, що такий посил іде і в творчості, і в ваших піснях. І хотіла запитати, ну, з концертної діяльності важкувато, але переходимо в онлайн, як всі артисти, можемо в Ютубі побачити на сторінках, в соцмережах, по радіо чула ваші пісні, дуже приємно. Як от вдається популяризувати оце наше українське? Ну, власне, ви вже й озвучили, яким чином це можна популяризувати. І дуже добре, що є ці технічні можливості, тому що дійсно живий контакт і живе таке спілкування, його сьогодні замало. Мало заходів, мало концертів, тих концертних майданчиків, де як і я особисто, так і молодь, так, з якою я працюю, щоб могли реалізовувати себе і набуватись досвіду. Але попри це, нам вдається створювати такі відеопроєкти. Стали ми вже багато років є в моєму авторстві і новорічно-різдвяна феєрія, куди я залучаю своїх учнів для того, аби вони вчились працювати на камеру. Так. Ну, тобто, в цілому, знаєте, хтось зі сторони дуже часто чує таку думку, що а, ну що там вийти поспівати, це ж так просто, чи на сцену вийти, чи перед камерою пофотографуватися, або ось навіть, ви розумієте, навіть для того, щоб вміти спілкуватись, це от сценічна мова, її також потрібно вивчати, себе вміти презентувати, себе вміти припіднести глядачу, слухачу. Тобто дуже багато таких компонентів, які йдуть поряд із
вокальними вміннями, з вокальними даними. Тобто це не просто бути співаком, який має там гарний тембр, гарний голос, чисто інтонує і може от гарно виконати пісню. Але якщо ми самі проаналізуємо, дивлячись на артиста, якщо він буде просто так стояти на сцені, так, він буде гарно співати, але він не буде мати сценічного руху, так? Він не буде приваблювати, вміти працювати з мімікою, артикуляцією, мовленням і так далі. А воно все-все-все додається докупи для того, аби була загальна картинка. І якщо артист це не вміє робити, не вміє себе припіднести, презентувати, він не має якийсь свій особливий індивідуальний сценічний образ, він буде такий, як всі, банальним, і, скажу більше того, камера таких людей не виділяє і не любить. Тому, власне, завжди до своїх учнів я це доношу, і в таких проєктах ми намагаємось їх тому вчити, тому що вони готуються. Дівчата вчаться там відразу макіяжі, зачіски. Тобто все-все повністю працює для того, щоб той номер, ту пісню, той твір, який вони хочуть донести до глядача, максимально приблизити так до от того образу, до тієї пісні, яку вони виконують. І це дуже добре. Вони цьому вчаться. Тому що в іншому випадку артист буде неповноцінним. Власне, за красивою картинкою стоїть велика праця, великий труд, я так зрозуміла, якому треба вчитися. Тобто творчість, така популярність, можна сказати, це талант плюс велика плюс робота. Велика робота. Так. І мені здається, що вам це притаманне. А от хотіла запитати, популярність, вона завжди має два боки. Чи зустрічаєтеся з хейтом? О, цікаве запитання. Буває так, буває. Здебільшого, я б сказала, частіше, можливо, десь там потім якісь там розмови, слухи доходять через когось, через десяті якісь руки. Але я намагаюсь, для мене це давно, знаєте, якесь таке виключення, я намагаюсь взагалі на це не звертати увагу, тому що в першу чергу людина повинна робити те і бути професіоналом своєї справи і бути на своєму місці. Тобто не лізти туди, де нас не просять і де нас, власне, ніхто і не чекає. Тому потрібно і розмежовувати, від кого ти щось чуєш. Якщо ти дійсно від впливових людей, від людей, які тобі важливі, дорогі, коли ти знаєш, що це щирі якісь зауваження, критика, чи я до цього спокійно відношусь, тому що це нормально, це навіть десь підказка в деяких моментах, і до цього дослухатись потрібно. Але якщо це якісь такі хейти і розмови, там, не йдіть до неї вчитись, бо вона там погана, не знаю, різне, розумієте, це все такі плітки, які, мені здається, це психологічні якісь травми певних людей і, можливо, тому що комусь складно реалізуватися або якісь там не такі успіхи і вдача на їхньому шляху, тому певним таким чином намагаються такі речі робити. Це по-різному буває, але я знову ж таки кажу, є люди, яких я можу послухати і навіть прислухаюся, якщо є якісь зауваження, то і зміню певні там моменти. Але в основному це все таке, знаєте, закулісне, зі сторони, і я на це навіть не звертаю уваги. І правильно робите. Працюю і роблю свої. Таке ще в мене питання цікаве. Ви передаєте досвід студентам, ви викладаєте в кількох навіть закладах Закарпаття. Що ви кажете молоді? Це дуже важливо, тому що від вас залежить подальша роль в житті в Україні, а їм відбудовувати, власне, нашу Україну після війни? Ви знаєте, дуже складно сьогодні вмотивовувати цю молодь, тому що загальні показники, на жаль, оце обмеження наше, так, навчаєш ти в аудиторії, пояснюєш, вчиш тому фаху, а реалізуватись їм нема де. І чим далі, тим більше це молодь бачить і розуміє. Тому дуже складно вмотивувати в чомусь. І, власне, завдання викладача бути не тільки таким практичним і теоретичним викладачем, аудиторним. А дійсно намагатись задіювати і заохочувати цих дітей, щоб вони були в цій атмосфері.
Так, це певна якась можливість, це певна якась наполегливість, тому що якщо просто сидіти, нічого не робити, не йти, не стукати в двері, не добиватися, звичайно, що нічого не буде. Але ну, це такі речі, які таким є плюсиком для викладача, який може це штовхнути, зорганізувати будь-який проєкт, будь-який захід. Нехай це буде ну, в даний час у підтримку, але нехай він буде, нехай діти виступають, нехай діти перебувають там на зйомках, нехай діти навіть домовляються і на радіо, і на телебачення, щоб вони ось так от навіть себе відчували, вчилися формувати свою думку, свою позицію, так, донести, вміти грамотно її сформувати, сформулювати, для того, щоб ну, розказати про те чи інше, про що ти хочеш. Тому що в такому буденному повсякденному житті ну, людина зовсім по-іншому, правда, спілкується. А цій от культурі мови їй також треба над нею працювати і вчитися. Тобто, ну, це складна така робота, як ви зазначали, це дуже-дуже велика робота для того, аби от, з'явилася якась така позитивна і хороша картинка. І я не знаю, мої учні вмотивовані, тому що при всій складності ми намагаємося виступати по можливості, коли є можливість, то і на виїзди за кордон також включаю і беру студентів. Ну, якось отак потрошки працюємо, але сидіти не можна. Я впевнена, що коли теорія підкріплена практикою і досвідом, і прикладом своїм такої популярної людини, успішної, і авторки, і виконавиці пісень, і артистки. Боже, скільки компліментів, дякую. Я думаю, що так вчитися в такої людини і брати приклад, ну, це просто легко, я навіть би так сказала, коли така людина тебе підштовхує, вам це вдається, я знаю, багато студентів гарно відгукується. Тим паче, що я знаю, що ви нещодавно і посібник написали, тобто підкріплено. Припили, щоб легше їм було сприймати. Розкажіть трошки про так, книгу. Так, я його навіть сьогодні також сюди взяла для того, щоб презентувати, трішки розповісти. Посібник вийшов в минулому році, здається, десь в жовтні чи в листопаді, вже не пам'ятаю. Але я досить таки тривалий час над ним працювала, тому що хоча інформація і десь тематика побудована була на дисертаційній роботі, яку я в свій час захищала, але все ж таки вдалося мені виокремити ті важливі аспекти, які важливі для вокаліста, не просто як вокаліста, а вокаліста-артиста. І отримав він назву «Сценічний імідж вокаліста». Так, ось. І власне, тут йдеться про те, що розкрито ті концептуальні засади успішного формування сценічного іміджу викладача вокалу в процесі професійної підготовки. І особлива увага виділена тут питанням індивідуальних і психологічних особливостей вокаліста як складових створення сценічного іміджу. І цей посібник, він дуже корисний для тих викладачів, які працюють в вищих навчальних закладах, які працюють з молоддю і на спеціальності 025 музичне мистецтво, власне, в цьому спрямуванні, в цьому фаху. Він також корисний для студентів, магістрантів, аспірантів, викладачів практиків, тобто ті, хто працюють власне з вокалістами естрадного спрямування, тому що естрада і імідж – це, мені здається, найбільш таке яскраве, де дійсно воно потребує і має свій сенс, і має свій зміст, і виявлення, тобто проявлення навіть, я б так сказала. Тому, кому буде цікаво, його не можна придбати десь. Тобто це посібник, який не робився для того, щоб там, ну, продавати так, і розповсюджувати в такому заробітковому плані, але він є в наших бібліотеках в місті Ужгороді і є в бібліотеках центральних України, тому що будь-яке видавництво
Є 3-4 такі головні бібліотеки України, куди будь-які журнали і посібники направляються. Тому колеги, які або хтось особисто до мене звертався, я дарую. І, звичайно, що своїм студентам, які закінчують, так як знаєте, таке настанову на майбутнє, хороше, успішне майбутнє, тому що кожен сьогодні є студентом, завтра вони стають нашими колегами і також працюють іще з підростаючою молоддю в музичних школах, при будинках культури, ну і так далі, в коледжах і вищих навчальних закладах. От приємно мені бути у компанії прекрасної жінки, мами, коханої людини, науковиці, співачки, авторки пісень, викладачки. Список можна продовжити. Ну, скажіть чесно, де черпаєте оцю от енергію позитивну? Не знаю. Чесно вам скажу, і мені складно. Оці от останні роки складно. Дуже часто я себе просто так через силу заставляю, тому що от той стержень всередині, що ну не можна сидіти, треба працювати, десь він підштовхує. Дуже багато аспектів, які нас пригнічують кожного щодня і в буденному, повсякденному житті. Але от знаходить щось от таке десь там вечорами, чи ну будь-де, там тексти якісь складаю, намагаюся, кажу, щось домовлятися, організовувати. Попереду є задуми, я не хочу зараз щось конкретне так висвітлювати, але є задуми також і про майбутні концерти вже. Хотілося б охопити для початку нашу область, наші райони. Ну і слідувати далі вже у міжнародній співпраці. Над цим ведеться перемовини, розмови, так що я сподіваюся, що цей новий 2024 рік, він буде не гіршим, а тільки кращим. Ну, а саме головне бажання, яке сьогодні для кожного українця, це щоб дійсно настав мир, спокійне, мирне небо, щоб ми всі в кожних своїх сферах могли спокійно працювати і не думати над тим, як і що в нас буде завтра. Тому ще раз кажу, живіть сьогодні, насолоджуйтесь. І якщо є ця можливість, то не відкладайте це на потім. Що ж, дякуємо вам за вашу творчість, успіху вам. Дякуємо за таку розмову цікаву. І вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого. Тримаймося. За нами Україна!